Головні події четверга, 25 червня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті» у студії Ганія Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. Харків закупив 10 автомобілів для виїзду до пацієнтів з підозрою на COVID-19. Ключі від нових авто медикам передав міський голова Геннадій Кернес. Міські шляховики оновлюють дороги на Великій Данилівці. Один з об'єктів, де розширили проїжджу частину – вулиця генерала Удовиченка. У селищі Жихор за дорученням мера планується масштабне оновлення інфраструктури. Перш за все реконструюватимуть вулицю Тернопільську та відкриють групу у дитячому садочку. Харківський міський голова Геннадій Кернес запропонував молоді пройти опитування і розповісти, що їй необхідно для розвитку і становлення. У своєму телеграм-каналі мер повідомив, що його команда розробляє нову стратегію розвитку міста, у тому числі в сфері молодіжної політики. Далі цитата. Как известно, Харьков – город молодежи. Здесь проживает более 430 тысяч людей в возрасте от 14 до 35 лет. Это почти треть всего населения мегаполиса. Харьков привлекает молодежь жизненными перспективами и возможностью реализовать себя. Сейчас моя команда разрабатывает новую стратегию развития города, в том числе в сфере молодежной политики. Важно, чтобы этот план фокусировался на тех пунктах, которые приведут к достижению целей молодых харьковчан. Поэтому я запускаю челлендж «Молодь говорить». Его суть заключается в том, чтобы молодежь прошла опрос и рассказала о нем своим друзьям в социальных сетях. Первое – проходите опрос. Второе – передавайте челлендж с отметкой «Молодь говорить» своим друзьям в социальных сетях. Вы – будущее нашего города. Вам здесь жить. Геннадій Кернес передав сьогодні ключі від авто для спецбригад, які працюють з пацієнтами, у яких є підозра на коронавірус. Наскільки вони потрібні? У матеріалі наших кореспондентів. Тетяна Кулигіна – одна з тих медиків, яка зараз працює з пацієнтами, у яких є підозра на коронавірус. Вона – медсестра 8-ї міської поліклініки. Входить до 18 міських спецбригад, які беруть у людей аналізи на COVID-19. Ну, чоловік 20, от при мені. У нас дві медсестри, я і вторая смічниця. Ну, при мені було чоловік 20 з підтвердженими на COVID. Є все – костюми, перчатки, респіратори, очки, защитні щити. Все, що потрібно для забору мазків, ну, в принципі, всім оснащені. Від сьогодні такі, як Тетяна, доставлятимуть біоматеріали в лабораторію на спецавтомобілях. Ключі від 10 машин медикам передав міський голова Геннадій Кернес. Все для того, зауважив мер Харкова, аби унеможливити контактування людей з підозрою на коронавірус з іншими жителями мегаполісу. Это автомобили марки Renault, которые мы закупили за деньги резервного фонда для борьбы с ковидом. Мы сформировали 18 бригад, на каждый район дали по машине, и на московский район, на Салтовку, дали две машины, одну в детскую, одну во взрослую поликлинику. И теперь эти машины будут по вызову, по усмотрению врача, приїжджати додому к людям, у которых появились симптомы ковида, и брать забор у них анализа, тестов для того, щоб вони нікуди не їхали, а оставалися ізольовані від людей. І після того, коли ці аналізи відвезуть в лабораторію, обласну лабораторію, там, де роблять вже результати, вже буде зрозуміло, що робити з больним. Это не машина для перевозки больных, это машина для того, чтобы брать забор на тест. Техника – это просто необходимо. Мы действительно очень благодарны за эту технику. У нас большое учреждение, которое обслуживает более 80 тысяч населения. И реально ежемесячно мы обслуживаем более 100 выездов. Поэтому, конечно, транспорт необходим, потому что мы обслуживаем на дому этих пациентов. Они реально опасные в контакте. Это подозрение на ковид, это контактные особы. Поэтому выезжаем. Выезжает у нас одна бригада, водитель и медсестра. У нас еще есть один автомобиль, на котором мы выезжали. Но автомобиль обслуживал не только бригады мобильные, обслуживал полностью все нужды поликлиники, обслуживал паллиативную медицинскую помощь. Поэтому нам тяжело это было.
Зараз же, завдяки новим спецмашинам, у Харкові оперативніше зможуть виїжджати на всі виклики, де є підозра на COVID-19. Автомобілі базуватимуться так, щоб бригаді було зручно доїхати в будь-яку точку міста. Приїжджає бригада, приїжджає з пробіркою, тампоном, робить забор, кладе в пробірочку і цю пробірочку з дослідженнями відвозить в обласний лабораторний центр, де стоїть, є обладнання спеціальне, де є всі тести, і там производиться дослідження. В результаті ПЦР-дослідження встановлення діагнозу коронавірусної інфекції, безусловно, пацієнт в залежності від клінічних проявлень заболівання буде либо нас продовжувати лечитися в амбулаторних условиях, либо буде направлений в інфекційну лікарню для дальнейшого лечення. Рішення про виїзд спецбригади для проведення такого аналізу вдома у пацієнта, зазначили у профільному департаменті, ухвалює лікар, з яким люди уклали декларації. В місті у нас поки все, слава Богу, спокійно, але ми ж розуміємо, що в Харків приїжджає багато гостей, і не тільки з близлежащих територій Харківської області, але й з інших регіонів. Поэтому у нас выскакивают случаи, которые, соответственно, мы должны реагировать на это. Ну а то, что касается нехватки врачей, есть такая проблема, то, что связано с анестезиологами и вообще с врачами. Поэтому работаем. Вчера была сессия Харьковского городского совета. Ми перечислили 2 мільйони субвенцій обласному бюджету для медичних учреждень, для виплати заробітної плати тим людям, які працюють з ковідом, і обіцяна заробітна плата, яку їм обіцяли по 300%, от ми вирішили допомогти області, тому що багато жителів міста Харкова лечаться в обласній лікарні. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов, Харківське Звістя. COVID-19 і далі шириться Україною. За добу плюс майже 1000 нових випадків. Це рекордний показник захворюваності за весь час епідемії. Аби стримати спалах інфекції, МОЗ вже заявили про підготовку другої хвилі лікарень для госпіталізованих з коронавірусом. Також доповнили протокол лікування новим медпрепаратом та вчергово закликали українців не порушувати правила адаптивного карантину. У Мінохорони здоров'я не приховують свого відчаю. Замість зниження кількості випадків захворювання на COVID-19, їх стає все більше. І от знову 1000 нових. Таким чином, захворівших в Україні вже понад 40 тисяч. Ситуація, кажуть фахівці, погіршується, якщо показник активних хворих на коронавірус на 100 тисяч населення ще 2 тижні тому складав 37 осіб, сьогодні він становить 50. Лікарні переповнені. МОЗ готує другу хвилю медзакладів для прийому хворих на COVID-19. Лікарі, які в даний час надають допомогу госпіталізованим, потребують підтримки кожного українця, яка полягає в елементарному – дотриманні вимог карантину, переконаний очільник профільного міністерства. Ми дійсно легковажно відносимося до свого здоров'я, і це ми бачимо на тих цифрах, які я кожного дня оголошую. Сьогодні черговий антирекорд. Я кожного дня звертаюся до вас з проханням, щоб ви дотримувалися цих наших правил, які встановлені, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я. Сьогодні я вас звертаюся саме з проханням допомогти нашим лікарям. Повірте, для них це буде така найкраща допомога, якщо ми почнемо дотримуватися цих карантинних правил. І буде пряма залежність. Тоді кількість госпіталізацій буде зменшуватися. Тоді навантаження на них буде зменшуватися. Також у МОЗ на підставі українського та міжнародного досвіду боротьби з коронавірусом на засіданні робочої групи за участі провідних фахівців країни прийняли рішення про включення до протоколу лікування хворих на COVID-19 новий медпрепарат, який вже довів свою ефективність у зниженні кількості смертей від коронавірусу. Такий препарат, як дексаметазон, було прийнято рішення щодо внесення його до нашого клінічного протоколу, в який спосіб лікувати, як застосовувати. Взагалі, національний протокол – це така, знаєте, дуже така
подробна така інструкція, щоб лікування було більш ефективним. Ефективне лікування – це, по-моєму, для всіх дуже зрозуміла така річ, щоб людину лікувати якомога швидше, щоб результати цього лікування, тобто кількість одужаних людей, постійно збільшувалась, і при ковід кількість летальних випадків постійно зменшувалась. Проте фахівці застерігають, цей препарат не лікує коронавірус. Його не потрібно скуповувати і приймати для профілактики, бо його застосовують лише для хворих з важким перебігом недуги, яким потрібна киснева підтримка і штучна вентиляція легенів. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті. А між тим, Мінохорони здоров'я підвели підсумки епідсезонної захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Звітують, цього разу хворих було значно менше – 4 мільйона 900 тисяч у порівнянні з минулим сезоном, коли зареєстрували майже 5,5 мільйонів захворівших українців. Таке зниження пояснюють карантинними заходами, що були впроваджені для боротьби з COVID-19. Але летальних випадків все одно не вдалося уникнути. Всього за сезон грипу зареєстрували 71 летальний випадок, що підтверджено лабораторно методом ПЛР. Серед померлих було двоє дітей. Летальність від ускладнень грипу була спричинена наявністю супутніх хронічних захворювань та відсутністю вакцинації проти грипу. Кількість пацієнтів із тяжкою гострою респіраторною інфекцією, зокрема з пневмоніями, збільшився вдвічі порівняно із минулим сезоном. Наразі у МОЗ стверджують, що найкращим захистом від грипу є вакцинація. Проте зазначають, що з 15 мільйонів людей, які знаходяться в групі ризику, вакцинувалися лише трохи більше, ніж 1,5%. А загалом по країні цей показник складає 0,6%, а це лише 250 тисяч українців. В свою чергу, констатують фахівці, такий незначний обсяг охоплення щепленнями проти грипу не впливає на зниження захворюваності та не створює достатнього імунного прошарку серед людей. Далі про оновлення вулиць міста. За цю функцію відповідають шляховики. Ігор Безкровний сьогодні перевіряв їхню роботу на одному з об'єктів у Великій Данилівці. Там працювала багатотонна техніка. Всі подробиці далі. Велика Данилівка – мікрорайон Київського району Харкова, який входить до складу міста вже майже як 60 років, а якщо точніше, то з 1963 року і налічує понад 2200 приватних домоволодінь. Одна з важливих дорожніх артерій мікрорайону є вулиця Генерала Удовіченка. У четвер шляховики розпочали її ремонт після того, як тут проклали гілку водогону. Вулиця Генерала Удовіченка має важливе транспортне значення, бо пов'язує селище Жуковську, Шишківку та Північну Салтівку. Протяжність ділянки робіт з ремонту дорожнього покриття складає 1 кілометр. Дана дорога считается магистральной, потому что это одна из дорог, которая выводит на окружную трассу из города. Она достаточно загруженная, была сужена землей, сметом, ее расширили. Также она была начислены разрушения покрытия асфальтобетонного, поэтому было принято решение перекрыть участок дороги, чтобы было и расширить ее, и благоустроить. А в том году мы сделали предыдущий участок дороги, там тоже было более значительное разрушение. Чтобы выполнить ремонт практически всей дороги, чтобы можно было по ней удобно и благополучно двигаться всему транспорту. Проте на час асфальтування без труднощів не обійшлося, додає Олексій Задорожній. Бо задля пришвидшення робіт довелося пустити весь транспорт по вільній смузі. Тож водіям доводилося чекати, коли проїдуть ті, що рухаються на виїзд з Харкова, чи навпаки проїде інша колона з окружної. В ближайшее час планується виконати ремонт по проспекту Юбілейному, порядка 70 тисяч метрів квадратних. По улице Башкирская 13 тысяч метров квадратных. По улице Героев Труда порядка 20 тысяч метров квадратных. Будет также делаться еще один участок дороги по улице Сидора Ковпака порядка 6 тысяч метров квадратных. Также будет выполняться ремонт по улице Бекетова порядка 2,5 тысячи метров квадратных. И по переулку Ивана Каркача.
около 6500 метров квадратных. Дороги, так как с интенсивным движением, перекрываем частично, чтобы продолжался и маршрутный транспорт мог двигаться, перевозить людей, и частный транспорт мог ездить и выполнять свои функции. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. У той же час комфортні умови створюють для жителів селища Жихор. Цьогоріч там за дорученням харківського міського голови Геннадія Кернеса планують масштабне оновлення інфраструктури. З цього приводу у населеному пункті провели виїзну нараду з керівниками профільних департаментів міськради та адміністрацією Основ'янського району. Що саме реконструюватимуть, знає Марія Соловйова. Селище Жихор. Ось ця дорога є головною у цьому населеному пункті, але їздити тут не досить зручно. Тож місцеві жителі звернулись до харківського міського голови з проханням реконструювати цю дорогу. І профільні служби вже розробили проектно-кошторисну документацію. Відремонтувати планують всю вулицю Тернопільську. Пройдені торги і в ближайшее время буде об'явлен победитель. Ми плануємо заключити договор з победителем тендера 21 числа. После этого начнутся работы по ремонту этой дороги. Строка в бюджете есть, деньги выделены, то есть мы готовы к началу работ и планируем закончить их до конца года. Як додає директор профільного департаменту, проект передбачає комплекс робіт. Окрім будівництва дороги, відремонтують і підземні комунікації, що знаходяться уздовж шляху, та обладнають тротуари, де це можливо. Несколько, наприклад, частних домів мають частні газопроводи. От при будівництві ми їх поміняємо. Тобто тут будуть проведені всі інженерні необхідні мероприятия по замене, если есть, и водопроводные каналы, и ливневка, то есть все как положено. Місцеві розповідають, асфальтована дорога для Жихора вкрай необхідна, адже це зручність не тільки для автомобілістів, а й для матусь з візочками та дітьми. Родители едут с поселка, где там 4 километра, пешком тяжело с детьми идти. Когда хорошая погода, да, можно прогуляться. А так это же все транспорт. То, что внимание обратили на нас, мы очень рады и поддерживаем. Дороги – это плачевное состояние многих лет. Дорога вважається головною артерією населеного пункту. Крім того, шлях веде прямісінько до дитячого садочку номер 391. Нам би ця дорога, звісно, дуже потрібна. Нужна нашим батькам. От в учебному році у нас було 150 дітей. Зараз майже кожен батько, дитину привозять, звісно, на транспорті. Тому дорога – це дуже головне. Дуже багато батьків звертаються, навіть є сусідні у нас райони, которые вот Покатиловка, Бабаи, там это 13-е вот в эту сторону. Ну, все связано с дорогой. Мы с радостью встретили эту новость, ждем и родители. Будем очень благодарны, если, конечно, нам сделают эту дорогу. До того ж, у планах міськради відкрити нову групу у тому ж дитячому садочку, куди і веде дорога. У закладі відзначають, розширення також актуальне, адже вихованців привозять із прилеглих районів – Покотиловки та Основи. І як наслідок, групи переповнені. По нормативам должно быть по 15 человек. А детей много, и 20, и 22, и 25. Поэтому, наверное, исходя из этого, было принято такое решение. У нас есть помещение, которое просто закрыто, оно без ремонта. І, мабуть, для цього будемо дуже раді, якщо нам це все зроблять. У цьому приміщенні планують підремонтувати покрівлю, стіни, підлогу, замінити вікна, закупити меблі та все необхідне обладнання. Відкриття за графіком – восени цього року. Оновлення інфраструктури було одним із прохань місцевих до харківського міського голови Геннадія Кернеса під час виїзного прийому мера. Тоді і був намічений чіткий план будівництв та реконструкцій. Было задано около 400 вопросов мэру, вот, процентов 70 мы выполнили, вот, а остальные – это серьезные объекты, которые мы вот на этот год планируем делать. Сделали остановку, асфальтировки остановок, поставили светофор. Вот. Ну, очень много было проведено работ по поручению мэра, и мы продолжаем. Також за цей рік, додає голова адміністрації Основ'янського району, відремонтовані дитячі майданчики, зроблено освітлення та реконструйований місцевий парк. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Харківські Звістя.
Інтенсивна робота по укладанню нових договорів з усіма абонентами Харківводоканалу продовжується. На підприємстві зазначили, дистанційно це можна зробити і через Укрпошту. Всі подробиці у Іллі Колтунова. На комунальному підприємстві «Харківводоканал» нагадують про необхідність перезаключення договорів. Дистанційно у період карантину це можна зробити через «Укрпошту». Також комунальники закликають своїх абонентів не накопичувати заборгованості за надані їм послуги водопостачання та водовідведення. Враховуючи особливості сьогодення, введення карантинних заходів з березня місяця та з метою запобігання поширенню COVID-19, підприємством через засоби Укрпочти нашим абонентам станом на сьогодні направляються примірники договорів, які підписані з нашої договори з відповідною пам'яткою. У пам'ятці вказано, які саме графи потрібно заповнити в договорі, яким чином його необхідно підписати та направити назад на підприємство. Тарас Грощак зазначає, це можна зробити через Укрпошту або безпосередньо віднести до відділу Харківводоканалу. Крім того, в пам'ятці зазначені номери телефонів абонентських відділів та кол-центру підприємства. На сьогодні нами вже направлено через Укрпошту близько 200 тисяч примірників договорів для наших абонентів. При отриманні повідомлення з Укрпошти нашими абонентами по відповідних відділеннях Укрпошти за адресами мешкання абонентів, абоненти можуть звернутися, отримати примірники по пам'ятці, скориставшись пам'яткою, заповнити відповідні бланки договорів та повернути підписані договори до комунального підприємства «Харківводоканал». Загалом через потужності Укрпошти та відділи підприємства укладено близько 100 тисяч договорів нового зразка. Також комунальники повідомили, на період карантинних заходів активність платежів абонентів за отримані послуги знизилась. Недоотримання, неоплата, несвоєчасна оплата нашими абонентами отриманих послуг суттєво впливає на роботу підприємства, оскільки, незважаючи на карантинні міроприємства, підприємство здійснює діяльність в штатному режимі, забезпечує водопостачанням та водовідведенням населення міста Харкова. Крім того, проводяться планові та позапланові аварійні ремонтні роботи. З огляду на викладене, звертаюся до абонентів ще раз і прошу своєчасно оплачувати комунальні послуги, оскільки заборгованість станом на сьогодні тільки категорії населення складає близько 600 мільйонів гривень. Ілля Колтунов та Сергій Перець, Харківські Звістя. Тема газової безпеки знову на порядку денному Кабміну. Там обіцяють постраждалими від вибуху у Києві нове житло. Наші кореспонденти вирішили запитати про основні правила безпеки та нагадати їх людям. Цьогоріч на Харківщині до газовиків надійшло майже 10 тисяч звернень. 6 тисяч із них – це мешканці міста. Основна причина викликів – запах газу. У такому випадку потрібно одразу викликати аварійно-диспетчерську службу за номером 104. Необхідно перекрити кран, перевірити приміщення, вийти з приміщення, яке було не загазовано, ні в якому випадку не користуватися електроприборами, телефонами, ні в якому випадку не дзвонити дзвінки, не включати, не виключати світ, в першу чергу, і, звісно, не користуватися відкритим вогнем. Часто, стверджують газовики, люди не звертаються до спеціалізованих організацій для проведення робіт. І це, наголошують, може привести до трагічних наслідків. Дуже часто нарушення у нас по місту зачастую відбувається. Це, в першу чергу, самовільне вмішательство в систему снабження. Ну, а що іменно? Це заміна газових приборів, плит, колонок газових, котлов, перенос цих приборів, заміна участків газопроводу, може бути, утечка газу, може бути, взрив, пожар, ну, нещасні випадки. Також, зауважує Андрій Шаталов, не можна встановлювати електричні примусові витяжки там, де є газові колонки або котли. Може виникнути зворотня тяга, коли продукти неповного згорання повертаються до приміщення. Чадний газ люди не відчувають, пояснює Андрій Шаталов. І в цьому небезпека, тож радить дотримуватись правил. Леся Гополюк, Євгенія Кутнова та Ігор Луханін. Харківські звісті. У Кабінеті міністрів запропонували перейти виключно на готівкову форму виплати субсидій. Раніше пільгу живими грошима можна було отримати лише, якщо подати заяву до відповідного органу. Але ймовірно, що вже майбутнього опалювального сезону всі пільговики отримають субсидію готівкою. Докладніше про порядок виплати Яна Біляєва.
Багато українців вимушені отримувати субсидію, щоб мати змогу сплатити комунальні послуги. Наразі ця допомога надається як в готівковій, так і в безготівковій формі за бажанням отримувача. Але Кабінет міністрів пропонує виплачувати субсидію виключно готівкою. Про це йдеться у програмі діяльності уряду, яка зараз розглядається Верховною Радою. Загалом програма передбачає наступні зміни. Зміни в оплаті субсидій. Адресну соціальну допомогу, наприклад, малозабезпеченим родинам будуть надавати лише тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Житлову субсидію будуть отримувати лише готівкою. Українців з малозабезпечених родин будуть стимулювати до пошуку роботи, в тому числі і пропонувати фінансову допомогу для відкриття свого бізнесу. Крім того, Кабмін хоче реорганізувати Інститут соціального інспектування з метою унеможливлення зловживань при отриманні допомоги від держави. Акцентують урядовці і на тому, що отримувачам пільг слід очікувати перевірок. Це верифікація електронних реєстрів, в яких міститься інформація про пільговиків. І це зовсім не означає, що завтра до вас додому прийдуть соціальні інспектори і перевірятимуть, як ви живете. Робота буде проводитись на базі інформаційно-аналітичної платформи на предмет відповідності вимогам надання соціальної допомоги. У держбюджеті на 2020 рік на програму субсидій закладено близько 47 мільярдів гривень. А перевірка одержувачів держдопомоги на оплату комунальних послуг – стандартна процедура, переконує міністерка, яка проводилася як 10 років тому, 5 років, так і зараз. В уряді зазначають, що в результаті вже проведених інспекцій вдалося ліквідувати можливість отримання двох субсидій одним домогосподарством. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківські Ізвістія. Співробітники банку можуть відмовити в обслуговуванні клієнту, який не викликає довіри. Про це йдеться у постанові правління Національного банку. Яких осіб у фінустановах вважають підозрілими, розкажуть мої колеги. Національний банк України визначив список індикаторів підозрілості фінансових операцій, які стосуються діяльності чи поведінки клієнта. Про це йдеться у положенні про здійснення фінансового моніторингу. Підозрілим вважається клієнт, який не може зрозуміло пояснити, в чому полягає його характер діяльності, не додає інформації, потрібної для належної перевірки, або надання неповної або сумнівної інформації, яку важко перевірити, має велику кількість рахунків або платіжних карток без потреби, нервує без видимих причин або проявляє нетипову поведінку, демонструє незвичайну зацікавленість до вимог законодавства у сфері фінмоніторингу та внутрішньої системи фінмоніторингу банку. З клієнтом неможливо зв'язатися за наданим номером телефону та електронною адресою. Крім цього, клієнту можуть відмовити, якщо він хоче обслуговуватися лише у певного працівника та скасовує операцію після вимоги надати певні документи. Також банк може блокувати підозрілі перекази на суму від 149 тисяч гривень, якщо не буде вказано джерело походження коштів. Документальне підтвердження коштів вимагається тоді, коли операції не відповідають даним банку про фінансову спроможність клієнта. Також рахунки осіб можуть заблокувати, якщо проводиться розслідування щодо походження коштів. Щоб встановити джерело походження грошей, у клієнта можуть вимагати такі документи: декларація, довідка про зарплату, договір продажу майна, дарування, позики тощо. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Ось такими на події був четвер. На цьому у мене вся інформація. Дякую за увагу і прощаюсь з вами до завтра.